Вітаю на Константі. Питання реінтеграції тимчасово окупованих територій України стоїть перед нашою державою вже понад 9 років. До повномасштабної збройної агресії РФ проти України перед нами стояли лише дві основні задачі: повернути тимчасово окуповані території Донецької і Луганської областей та анексований Крим із Севастополем. Проте ті реалії, в яких ми перебуваємо зараз, потребують куди більшого плану реінтеграції територій з усіма аспектами, які необхідно врахувати. І одним з таких ключових аспектів є доля Донбасу. Точніше, статус Донецької і Луганської областей після їхньої деокупації. Донецька та Луганські області не мають отримати особливого правового статусу, як це, наприклад, передбачають Мінські угоди. Усі області України мають існувати за спільними засадами, не маючи жодних владних прерогатив відносно одна одної. Цьому твердженню напряму суперечить чинний закон України про особливий порядок місцевого самоврядування в окремих районах Донецької та Луганської областей. З огляду на це, зазначений закон має бути визнаний таким, що втратив чинність якомога скоріше. Також мають бути вирішені питання автономії Автономної Республіки Крим і особливого статусу міста Севастополь, питання громадянства осіб, які незаконно мігрували до півострова за останні 9 років, відновлення інфраструктури та житлового фонду. Також має бути створений чіткий та об'єктивний механізм виявлення осіб, які співпрацювали з російськими загарбниками або сепаратистами. Цивільні території, де проводилися бойові дії, мають бути розміновані, а усі незаконно вилучені з приватної власності об'єкти мають бути повернені їхнім законним власникам. І це далеко не весь перелік проблемних питань, які необхідно вирішити Україні після повернення територій. Сподіваюсь, наші державотворці не завтикають. Підписуйтесь на канал, поширюйте це відео. Чао!